дозвольте висловити свою позицію як керівника підприємства і як депутата міської ради та жителя міста. Я свідомо не буду торкатися політичного аспекту проблеми, яка виникла і яка безумовно тут присутня. Як керівник у своїй діяльності я керуюсь виключно законодавством, а саме Законом України про підприємства в Україні, статутом підприємства, Законом про відходи, зокрема, та іншими. Кожне моє рішення до сьогоднішнього дня не скасовано та не відмінено в судовому порядку, як то вимагає закон. Я і надалі буду керуватись виключно повноваженнями, які надані мені законом, і не допущу втручання в господарську діяльність підприємства. Зупинюсь на економічній, виробничій, технічній проблематиці питання, без вирішення якої ми будемо стояти на місці, або, вірніше, вирішення яке назріло вже давно. Статистика, як кажуть, річ вперед, а вона тривожна в Україні. Назріла проблема утилізації відходів. Бо 90% полігонів твердих побутових відходів просто захоронюються в землю. Надалі це може призвести до масштабних екологічних небезпек та бід. Постанова НКРЕКП та інші нормативні та законодавчі акти, які безумовно будуть прийматися надалі, дають нам час та покладають на органи місцевого самоврядування обов'язки наводити лад в цій галузі. Полігон твердих побутових відходів у місті Старокостянтинів заснований в 60-х роках. На сьогодні я відповідально говорю, що фізичні можливості його дозволяють приймати до 150-200 тонн відходів на добу, навіть за технологією сучасного прийому. Через кожні 2 роки силами підприємства провадились часткові рекультиваційні роботи на окремих ділянках. На полігоні свідомо зарезервована ділянка, де ще не приймалися відходи. Я сьогодні вперше надам зйомку топографічну карту з точковими відмітками, яка констатує, що із загальної площі полігону у 4,61 га у нас під відходами зайнято лише 2,1. Оця зйомка зроблена проєктною організацією «Валберг», яка займається проєктом, констатує ось відходи, а ось площі, які ще нема, жодного кілограма відходів. Тому я спростовую ті чутки, які говорять, що в нас полігон перевантажений. Ми їх відкидаємо зразу. Зрозуміло? Фірма, яка має ліцензію, Далі, я прошу висловити, я ще не буду. У мене ще не закінчено речати. Дайте ви. Я не дарма. Ну, пожалуйста. Я закінчу, будете що завгодно говорити. Я не дарма в своїй інформаційній статті. Ви, пожалуйста, дайте ще 5 хвилин. Я не дарма в своїй інформаційній статті засекти наше місто. Так неможливо, шановні. Я не дарма в своїй інформаційній статті в газеті «Наше місто» ще в травні місяці писав, що варто встигнути на потяг, який вже рушив. Адже проблема львівського сміття, яка виникла раптово, буде вирішена, бо іншого не дано. На сьогодні 3 полігони в Житомирській області, 6 полігонів на Львівщині, 3 полігони в Тернопільській області отримали по 15-20 мільйонів гривень на облаштування своїх полігонів та уклали річні договори на поставку відходів. Іменно на сьогодні в тих об'ємах, які планували, залишились практично без нічого, бо відходів вже практично немає. Просто розібрали, шановні. Тож констатуємо факт, що ми від цього втратили. Комбінат комунальних бульдозер та 2 автомобілі, місто та підприємство, облаштування полігону та проведення процесу прийому відходів та утилізації згідно нових вимог, які будуть виникати вже через рік. І на роботи, які вже треба шукати бюджетних коштів, яких немає в нашому бюджеті. Ось, шановні, до чого привела наша... Я не хочу сьогодні нікого називати ні прізвища, ні нічого. Ось така, на жаль, сьогодні така реальність. Моя особиста позиція як керівника, як депутата, втручання в раді господарську діяльність підприємства неправомірно.
блокування і перешкоджання господарській діяльності проти закону. Підстави. Головне, що проєкт реконструкції – це інвестиційний робочий проєкт, який не породжує екологічну проблему, а знімає її. Адже полігон в такому стані, в якому він є на сьогодні, є об'єктом підвищеної небезпеки. Бо сміття просто звозиться руками та ущільниться і частково присипається. Об'єкт потребує значних вкладень його реконструкції. Я повторюю, підготовчі роботи, всі деталі обговорились більше року. Я й на сьогодні впевнений в реалізації його. А ситуація, яка склалася на сьогодні, внаслідок суб'єктивних дій, його реалізація ускладнюється і дорогоцінний час втрачений. Сам проєкт в кінцевому варіанті взагалі не має аналогів в Україні. Він об'єднує чеські та ізраїльські передові технології та досвід поводження з відходами передбачає навіть перехід в місті до роздільного збирання відходів. Для чого, згідно розрахунку, необхідно закупити близько 600 сучасних контейнерів для роздільного збирання, альтернативи на якому немає в світі. Проведення роз'яснювальної роботи серед громадян та цілий ряд інших проблем. Треба розуміти, що львівські відходи нам потрібні не лише для технологічного циклу отримання біогазу, а й для планової та термінової, я б сказав, підготовки полігону до вимог постанови НКРЕКП та головне підготовки полігону до інвестиційних вкладів. А тому головним є проєкт реконструкції, його державна експертиза, проєкті обов'язково присутні в розділі ОВНС, це оцінка впливу на навколишнє середовище. На якому стані ці роботи вам доповідуть? Дадуть інформацію фахівці проєктантів. Шановні представники громадськості міста, стосовно механізму контролю екологічного та санітарного стану скажу, саме я як керівник несу повну відповідальність за порушення чи, не дай Боже, забруднення навколишнього середовища. І саме за моїм наполяганням в договір було внесено пункт, який передбачає, що при виявлених порушеннях дія договору автоматично припиняється. Мною особисто направлено лист обласної екологічної інспекції з проханням проведення щомісячного моніторингу та ряд інших запобіжників, включаючи громадський контроль реалізації цього проєкту. Дякую за увагу. За організацію вам. Тому я би хотів показати, що ми зробили наше бачення, щоб розказати, що воно планується і як воно правильно робити. В процесі цього я готовий відповісти на це запитання і я думаю, що ви отримуєте всі для себе відповідь. Я би повторив загальну картинку першу. Інформаційно це вся ділянка існуючого полігону. Отут зараз існує в'їзд і проїжджа частина. Що воно передбачає? Якщо перша ділянка, це вона планується для облаштування і відразу посунути зі всіх боків сміття на цю ділянку, провести повну дегазацію, закласти труби для виводу на газову ставку, які будуть коригуватись на генерації в електроенергію саме отут. Оці нові карти, про які говорив Володимир Євгенович, що є ділянка 2,5 гектара вільна, тут близько гектара, тут близько 1,5 гектара. Тобто перед тим, як складувати, вони будуть облаштовані, забетоновані з гідроізоляцією і збором фільтрату, які утворюються на любому полігоні при складуванні ОТПО. При в'їзді планується відразу встановити ваговий комплекс для того, щоб облік бився щоденно і нікого не було ніяких запитань, скільки туди сміття взагалі заїхало. Тут планується облаштувати адміністративне побутове приміщення, побутове, яке там будуть знаходитись люди, які будуть працювати на сортувальній лінії, а також обслуговуючий персонал, який буде знаходитись постійно цілодобово на території цього об'єкту. Я хочу зосередитись на тому, що оця ділянка на сьогодні заповнена от десь приблизно в тих межах. І оця стара ділянка, там, де глибше всього, ми провели вже геологію і геодезію, потрібно заскладувати все сміття з внутрішніх кухонь, яка буде висотою десь до 5 метрів, як це робиться в Європі і у всіх странах цивілізованих, де планується і проводиться закриття існуючих полігонів. Паралельно з тим буде вибрана технологія, яка буде сортувати відбирати до 40%, зменшувати обсяги сміття, яке буде приїжджати сюди на цей полігон.
Яка це технологія буде? Воно буде вирішено в конкретному проєкті, тому що я буду наполягати на шведській лінії пресона. Чому це так? Тому що шведське обладнання я використовував особисто, я будував такий комплекс за 6 місяців під ключ. Я знаю, що воно експлуатується вже більше 18 таких заводів збудовано на території страни СНД. І вони практично від 18 до 20 років працюють без технічного, скажімо, нагляду і заміни якихось вузлів і агрегатів. Проєктанти чесні планували там встановити вітчизняну лінію для того, щоб зекономити на першочергових заходах кошти. В подальшому на цих картах складування під номером 3, воно буде після сортування тільки, пройшовши сортування, буде складуватись на цих ділянках і в подальшому так само, як ця ділянка, буде закриватись і відбиратись газ метан, який утворюється при любій експлуатації складування на таких картах. Прошу далі. Це проєктантами розроблена огорожа. З лицевої сторони вона буде залізобетонні плити і до 5 метрів оцинкована сітка з колючим дротом для того, щоб утримувати всі можливі, скажімо так, щоб не було забруднення навколишньої території при початках роботи, при складуванні для відпрацьованої ділянки. Тобто це перший захід. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно зробити повністю огорожу, нам потрібно зробити паралельно весь проєкт і отримати на неї експертизу, зробити ваговий комплекс і почати роботи по картам складування. Оце те, що ми плануємо в цей рік до кінця року з адміністративною будівлею. Прошу далі. Тут планувалося з самого початку, до того, як ми зробили геологію і геодезію, планувалося, що на в'їзді розташований буде ваговий комплекс. Але коли ми зробили геологію, пробурили скважини, ця ділянка вона не належить до полігону, тому ми будемо переплановувати її, зробити паралельно в'їзд, і сам ваговий комплекс буде вже розташований паралельно з в'їздом, який зараз облаштували плитами на в'їзді. От ви бачите рівень залягання, тобто висота огорожі всі 5 метрів. Тобто воно не буде перевищувати той схил, який буде зарекультивований і закритий плівкою, він не буде перевищувати самої огорожі. Всюди по периметру, для того, щоб ми об'єднали генерацію газу метану, який буде утворюватися з сміття і поступати на генератор. Ми запланували облаштування сонячних батарей для того, щоб отримувати по зеленому тарифу в майбутньому більше коштів, щоб об'єднати і сонячну електроенергію, і біогазу. Навіть на адмінбудівлі планується встановити повністю на дохах, там, де є вільна якась площа і ділянка, всюди встановити сонячні батареї. Прошу далі. Це адмінбудівля. Тепер виходить, воно буде тут ваговий комплекс, заїзд, відразу тут охорона, а далі вже адмінпроміщення і гаражі для техніки, яка буде розбудовувати. Це генеруюча установка, яка в першу чергу після закриття отої відпрацьованої ділянки буде пробурена скважина, покрита плівкою для того, щоб інфільтрату не було. І вони будуть об'єднуватись, генеруючу ємність, де буде очищення газу метану йти, і потім вже на генератори для вироблення електроенергії. Оці дві нові карти складування, вони будуть підготовлені повністю з протизахисним екраном, бетонні роботи, мембрана, плівка, і тільки потім будуть складуватись там відходи. Покажіть, що по розв'язані, де будуть дві модулі цього виборі. Що по розв'язані? Полігон. Прошу повернутися назад. Повернутися, чітко покажіть, де вони будуть. Це для виступу вулиці. Чітко їм покажіть. Ще. На першу. Саме другий, перший. Оце нова
Я з самого початку. Покажіть на ворота. Ворота покажіть. Все, порядок. Все, порядок. Оця ділянка, вона буде з дегазацією відразу. Хорошо. То сюди складуються все сміття. Під низом цих плит так само буде пропорене скважини і об'єднання. Оце нові ділянки, нові карти складування. Оце одна і оце друга. Все, це в сторону ставка вона пішла. Все понятно. Так, отут. Тут ставок, який протипожежна ємність, вона зараз на сьогоднішній день. Я спішу вас. Всі почули зараз. Це виходить два звалища по допомогу. Два звалища, а три карти складування. Якщо це стара, назад складується на одну. На загальну скарбу? Оце стара. Це карта, яка існує на сьогоднішній день, і яку ми закриваємо клітку і проводимо дегазацію. А оце нові, які облаштовані, це вони зроблені, як вони кінцевий вигляд після того, як вони будуть заскладовані. І який ми результат отримуємо взагалі після того, як буде це все реалізовано. Прошу далі. А стара ділянка, яку ви маєте закрити, обладнана бар'єром від проникнення фільтрату? Звичайно, що вона не обладнана бар'єром для проникнення. Єдине, що я можу сказати, що для чого я наполягаю на закритті завжди. Тому що плівка зверху, це вона унеможливлює взагалі попадання в плівку. Плівка знизу? Це дайте повну відповідь. Якщо ми закриваємо плівкою, в першу чергу пробуримо скважину і закриємо плівкою, то проникання інфільтрату і утворювання його взагалі-то не буде подальше. Як можна облаштувати відразу і перебрати все те сміття, яке воно вже є? Такого ніхто ніде не робить. Це по-перше. По-друге, геологія. Геологія нам дала достатньо відомо, що там існує глина, яка утворила такий природній замок для проникнення в почву. Зараз весь інфільтрат, він утворюється де? На загальній площі полігону і сходить вниз, тому що немає захисту зверху. На якій глибині там ґрунтові води? Ґрунтові води ви можете отримати експертизу геології і геодезії. Все вже воно зроблено в п'ятницю. Дивіться, вас кажете, що ви не встановлюєте завдання на ваги, але тобто будівництво головного комплексу неможливе, але можливо будівництво складання і структування сміття. Де неможливе будівництво головного комплексу? Ваговий комплекс тут запроєктований з самого початку до з'їзду на сміттєзвалище. Але то дорога належить автозвалищу. Це дуже важливо в геології, де це саме комунікація. Тобто відповідь до земельної ділянки, він буде набагато складніше. Тому я тут вношу коригування, щоб зробити, от де зараз випадаються плити на заїзді, з лівої частини встановити вагу. І так не відповідає. Це було на території полігону. І це буде відповідно, потрібно бетону побудувати. І 14 метрів вагу. І воно буде моноліт тримати, я вважаю, 60 метрів буде витримати. Його не відповідно, що давай не питаємо. До 10 метрів далі глибину облаштовані карти складування, які будуть бетоновані, які будуть бути захисним екраном і плівкою. Оце дві карти. Оця одна, оця друга. Де впаду. От одна, ось друга. Ви розумієте, що там нема 200 метрів ні до дороги, ні до світлання по тому. А в їм до ДБС тут 2,2 раз 8, 200 метрів.
До чого? До сільгоспу їдні доріг зараз. Є санітарна стаття, яка має складати до першої вугільні 500 метрів на своєму квартирі. Фігіше скажу. Тому, якщо ви знайдете в межах санітарно-захисної зони існуючого полігону, який має паспорт на земельну ділянку, якщо ви покажете хоч один будинок, радіус 500 метрів, це питання розвивання. Наскільки я об'їхав цю територію до першого будинку, більше кілометрів, однозначно. Тому санітарно-захисна зона тут взагалі-то повністю виконується і полігон не отримав би взагалі паспорту на цю землю. Розміщення ДВП, полігони розміщуються, на відстані немає. Хочу на все можна. 0,2 кілометра від сільського господарства поїдь від автомобілів і все сусідів. Загальний мережі. Це штаб. Я бачу, що є такі будівлі. Понятно, там є 1 кілометр від дороги. Що тут за те, що тут? Побудову дорогу, що тут не знаєш. Ви хочете зараз зробити цей полігон? І щоб він не розвивав. Бачите, ви хочете на цьому полігону? Що хочете, я хочу вибрати. Добре, я правду кажу, оцей полігон не спокій на сьогоднішній день. Якщо хтось скаже, що ця пропозиція краще. Я бачу, що ви хочете, ми його вибрали. Так я тому і кажу, що є шляхи вирішення цього питання і цієї проблеми. Якщо є шляхи, то ми їх обговорюємо. Якщо їх нема, то ми їх не обговорюємо. І все. На сьогодні я розумію, що проходять громадські слухання, і мене попросили репрезентувати цей концепцію. Я ще готова, що у нас немає лічильної комісії, у нас просто інформація. Я не організацію лічильної комісії і взагалі цих слухань. Ви говорите, що ні, мікрофону нема, коли на людей не чули, що ви говорите. Що це зробили між собою тікаря? Зробіть порядку 10 хвилин, поставте мікрофон, щоб громада чого запитання, ви відповіді. Ви в кінці мене слухали, чули? Мене в кінці чули. Я перепрошую, в мене гучний голос. Ну, то скільки? Тому я ще раз повторю. Якщо є зацікавленість і є бажання, то ми це обговорюємо. На сьогодні є проблема в тому, щоб це зробити і дійсно зреалізувати пілотний проєкт в Хмельницькій області, а в межах України. Я не розумію, що був наведений порядок. Для того, щоб воно мало реальний вигляд, не то, що на картинках, а через рік часу ми з вами зустрілися там, на території. Подихали свіжі повітря, ми побачили, яка там реалізація цього всього. А не для того, щоб ми потім через рік знову якось обговорювали, які є існують проблеми на існуючому полігоні. Я ніхто не проти сьогодні, я хотів, я вас дуже прошу. Якщо є порушення ДБР, якщо ви надасте таку інформацію, то цей проєкт, він не отримує експертизу, якщо він не в межах всіх вимог ДБР буде розробляти. Ви маєте право надавати пропозиції, як зараз, так і після цього. Пропозиція надавається всередовищу. Всі ваші пропозиції будуть враховані при розробці проєкту. Для вашого розуміння, оця зізняння, що існуючи зараз, вона буде так само під плитами проведена дегазація, там буде зроблена під плитами плівкою закрито і повністю унеможливить попадання опадів і води взагалі на сміття. Те, що тут показано плити, це після того, як захисний екран буде зроблено. Окреслить на цій схемі, як сьогодні виглядає сміттєзвалище по рамках. Тобто тут на першому зверні. Покажіть, де ви вважаєте в правильному районі. Це загальна. Загальна межа всього полігону, який ми зробили по геології людей. Тобто оця межа існуючого сміття. Я зрозумію, що на сьогоднішній день знаходиться в межах. Отак. Це сільський пошукальний сміття. Тут сміття.
Тут є краще зарошення. Виробка пуста для того, щоб зробити прошурування і підготовку на відпрацьовану ділянку. Тут є озеро. Це озеро, яке ви можете на сьогодні побачити, яке використовується для гасіння пожежі, які виникають. Я прибачаюся, я запитую ще буду. Вам добре. Регламент вичерпаний. Бачу його. Шановні громадяни міста, це ви ще раз бачите, як зробили громадські слухання, ні мікрофонів, нічого. Це закулісні ігри не грають. Що я хочу сказати? Це сміття, вони дуже хотять його завезти. Бо навіть прийняли участь, завезли сюди тітушок. Хто молоді, хто дружить з комп'ютером, багато чого бачили. Хто приймав чому участь? Перше, що хочу сказати. Це, звісно, мер. В цьому городі без мера нічого не робиться. Другий Латіону, бо він проїжджав туди, кинув своїх бойців туди. Третій Булич. Я розумію, мені чук з Буличом взяти газ купувати. А Латіону що, газіровану воду там? Що він має до мозоки? Що він туди завозить? Оці два чиновники вже давно тут піти спасати. Що один, що другий? Бо до мене куча людей звертається. Робіть щось з водоканалу. Розграбили повністю. Люка не можуть поставити, які не мала влади. Список сотні грошей, це лише єдина тема. Вийдьте на участі, лучше пан Латіону, а не на розраховувачі бачить час їздити і помилуйся. Працюй на цьому. Шановні колеги, що тобі хочу сказати? Булич 21 рік на посаді. Ви вдумайтесь. Ваші чиновники сюди приводять, тільки руку підніміть, косточку зарплати дають, я вже казав це. Розграбили на цьому підприємство, він сидить мовчить. От рішення сесії. Не грайте до виконання. Ми голосували. І він тут сидить і розказує. Ти лучше розкажи, вже діли ж гроші, ще які не прийшли сюди. Бо я більше не те зроблю. Не йди. Бо я розкажу. Я дзвонив лічну племені людина, де брат у нього в Львівській області знаходиться мером міста. Трактор Львов дає безкоштовно. Булич 850 гривень платив за час трактору. Який згуртав до Петра цього. Що ми робимо? Перцов заробляє гроші, фірма прокладка. Йдуть йому капітал Перцова 10 тисяч гривень. Сьогодні є, його завтра нема. Що таке 10 тисяч гривень? Чиновники по 15 тисяч зарплати получають. Це нічого. Це Перцов на стартовий капітал. Булич до пенсії ще, каже, півроку дослужив. Та тебе вже гнати давно не треба. Бо в водоканалі і в тебе зробили сімейні подряди вже. Це люди вже плачуть в городі. Сімейні подряди зробили. Це ще буде єдина тема прокуратурі. Що ще я можу сказати? Скажіть, що м'ясо саме того, що зарплатили. Правильно. Що тут м'ясо? Заплатив з підприємства, по 850 гривень, жодне рішення не виконав, у мене є всі акти. Вулиця хватить поки з нього, підемо далі, перемісник казав. Дайте попускаємо, я вийду попросити. То я вам хочу сказати, де Олексій, де, пішов бігає, на 30 метрів, де він на сесії під записи показував, у ту перну долину, як їде дозволено з лівої сторони, 30 метрів заробили, ви казали, смогнете в той угол. Той угол, відкрите кримінальне провадження, вкрали в район на 1,2 гектара землі. Де ви хочете місцеву ставити впереді? 20% це відкрали кримінальна. Поцікавитися. Це я вам кажу для перевізника. Я по них усіх ведуться. Пан Мальов правильно тут сказав, 80 метрів у тій фурі. Спресуємо. Наприклад, хай буде 40, хай 30 кубів. Помножте з одної фури 15 тонн на 12 тисяч. Ви що, хочете загадити все город? І байдуже? Можна рішати, гроші не брати, розказую. Система рада нас будуть, як кожного секретаря. Куди гроші кинути? Мільйон. Її ніхто не робив, він і буде робити. Візьміть ці кошти, мільйон там. Ми ще не те. Що міська рада робить, щоб ми знали громада міста? Робить різні програми, де можна вкрасти гроші. Ми 4 мільйони легенько знайдемо, зробимо парками, все, нам не треба міського сміття. А тут їх запрошені бистро. Хай приходить містер, фірми прокладки Петського не повинно бути й близько. Тоді ми рішаємо. Жарос, ти займайте вам. Ми не зараз поправити, вони правди бояться, ці шкуродьори бояться правди. Вони прийшов заробити, він доживе 6 тисяч пенсій, каже, ремонт в хаті не може зробити. То він мені регламенту сказує. Ми посвяляли до комунальників, вони повинні бути. Ну ви
вище не зарплата. Помочи регламент, я вже з вами послала регламент. Регламент, біля більше за регламент. Дай ще я хочу спати, хай така справа. Нормально. Петро сказав, мої друзі. Що в нього друзі не дуже? Сидіти так два дня. Чекайте, не послухайте, бо я так поставлю ваші законизи, не знаю. Мої друзі, і ще, ребята, вони всі розчитують, що зайде і нести 20 мільйонів євро. Я їх не маю, не маю нікого, не маю чого, а будучи їх тіла того. Не їх не вимагають того, бо це добре вже коли тіле. Схаменіться, за тобою буде тюрма точно мати після дідушок, після цих сів. Ти можеш зі мною поспорити, кому ти ще пропагав? Степаниші не заважає, не кажіть телефон. Поважайте тут. Бо він тільки сидить для лямки. Ну чого? Степаниші не цікаві, цього земля цікаві, де ще не мусить. Заключення, я хочу сказати, я вкратце, щоб ви знали, кошти є в бюджеті, кошти великі розкрадаються. Я кажу, тільки не треба нам ніякої цього програми, щоб включити кнопочку, щоб там висвітлось мільйон. Забор могла поставити, як мільйон 300, ставте, мусор не буде ганяти. Мікрофон вийде. Красти не буде я. Мікрофон вийде. Шановні друзі, я постараюсь говорити, щоб всі почули. З цього фактично почав Володимир Євгенович, що Україну очікує небезпека потонути у смітті. Я теж прийшов сюди якраз боротися за те, щоб місто Старокостянтинів не потонуло в смітті. Але що ми почули поруч з тим, яка виголошена небезпека? Ми почули, що нам пропонують взамін дотримання закону про відходи, взамін дотримання закону про охорону природного середовища, про взаміну дотримання вимог Конституції України, взамін дотримання вимог закону про місцеве самоврядування в Україні. Пропонують, давайте ми підемо на таку собі зділку заради кого? Заради бізнесу. Чудова може бути модель. Якщо при цьому ми зможемо контролювати. Але практика показує зворотнє. Сьогодні міський голова ініціює другий етап фактично вирішення питання про позбавлення Старокостянтинова такої небезпеки, не вирішивши першого етапу законності дій. Наскільки законно вчиняються ті чи інші дії? Перше. Нам пропонують діючий договір, так? Діючий договір між Старокостянтинівським комбінатом комунальних підприємств і представниками Львівської області про те, що Старокостянтинів придбаває в Львова їхнє сміття. Причому, ви дивилися договір? Чи вказано в вашому договорі клас сміття, яке ви придбаваєте для Старокостянтинова?
А це важливо. Чому? Тому що Володимир Євгенович сміється той, хто сміється останній. І бажано не в прокурора. Чому? Чому? Тому що, якщо не встановлений клас сміття, то відповідно до закону про відходи йде по якому класу? По першому, тобто за тону сміття, тобто відходів, старокостянтинів, але саме не комунальне підприємство, яке може банкрутувати, а громада територіальна. Чому? Тому що відповідно до статуту, яким керується Володимир Євгенович, все майно, яке є в комунальному підприємстві, є комунальною власністю, тобто територіальної громади. Хто відповідальний, хто несе відповідальність і представляє громаду? Рада, міська рада. Тобто із бюджету за кожну тонну екологічного податку в цьому випадку ми зобов'язані будемо платити, як ви думаєте, скільки? А 1300 з гаком. Тільки екологічного податку. А за скільки ви продали старокостянтинів? За 500. За 500. Ні, 280. А чим ви закриєте ось ту дірочку? А це зарплатою вас. Комунальники, всі, хто сьогодні прийшли затикати рота цій невеличкій опозиції, яка є ще в Старокостянтинові, кому вже не задушили його. Ви розумієте? Як погодиться пригоді? То що буде? Наступне питання. Я тут нагадую, що є регламент. Я не хочу порушувати регламент. Шановні друзі, я опублікую всю інформацію, тому що є зареєстрована сторінка газети «Голос громади». Я традиційно рухівець і, знаєте, я буду відстоювати далі свої переконання. Я опублікую всі зауваження і так далі. А далі повідомляю, що подано до Старокостянтинівського районного суду, також подано до Господарського суду в Хмельницьку, позова про те, щоб визнати нікчемний договір. А чому нікчемний? А нікчемний тому, що він порушує громадський характер і Конституцію України. От скажіть мені, будь ласка, по договору перевізник виступав, який перевозить, от він є представник, перевозить це сміття, відходи. Але для нього заборонено по закону, 17 стаття закону, заборонено перевозити несортоване сміття. Заборонено, але він перевозить. Далі, він же ж знає, що сміття, яке змішане, не підлягає присвоєнню класу. Знає. Але ж він порушує. Порушує. Далі. Наступне питання. Давайте, наше дуже важливе.